Євроінтеграційний курс України обговорили напередодні президент України і представники ПАРЄ Віктор Янукович і співдоповідачі моніторингового комітету Парламентської асамблеї Ради Європи Маліс Репс і Марієта де Курбе-Лундін говорили про співпрацю. І не тільки. Розглянули широке коло питань зовнішньої внутрішньої політики. Зокрема, європейські гості відзначили, що прийняття закону про прокуратуру сприяє виконанню останнього формального зобов'язання України перед ЄС.